Вітаю глядачів АТВ. Сьогодні гість нашої студії – це Вадим Акперов, голова фракції «Європейська солідарність» у Сумській міській раді і депутат Сумської міської ради. Вітаю вас, Вадим Вагіфович. Вітаю. Вже рік, як працює депутатський корпус нового скликання. Скажіть, будь ласка, як оцінюєте роботу за цей рік і загалом роботу вашої фракції і вашу особисто? Ну, до речі, сьогодні дуже символічна дата. Ми зустрілися якраз у День місцевого самоврядування. І цей рік дійсно був непростий. Для мене в ролі депутата міської ради це вперше. І, в принципі, фракція «Європейської солідарності» змінила свій склад, змінилася і структура партійна. Перед виборами ще ми оновили команду, прийшли нові люди. І цей рік, в принципі, була і стандартна робота на округах з людьми. Деякі проекти нам вдалося втілити. До речі, щорічно депутати повинні звітувати. Ми зараз якраз готуємо звіт нашої команди, що ж вдалося зробити про такі от господарські справи за цей рік, і ми обов'язково його покажемо. Але були ще інші моменти в роботі, які дуже довго налаштовувалися. Ну, от, наприклад, навіть депутат – це, в принципі, ж така робота більше волонтерська. Вона не оплачувана, і раніше, в минулих скликаннях, депутати, як правило, приходили на комісії, на сесії, їм виконавча гілка влади давала, точніше, не виконавча, виконавчі органи Сумської міської ради давали певні матеріали, робили доповідь і за це голосували в залі. Розібратися, я вважаю, за 10 хвилин доповіді чи навіть за годину, яку там презентують відповідні структурні підрозділи в залі, ну, фактично неможливо. І я наполягав і переконував депутатів і колег з інших навіть фракцій про те, що давайте сідати, якщо ми хочемо щось зробити гарно, ми повинні цим займатися постійно. І, наприклад, навіть тієї ж бюджетної комісії останні 2 місяці вона працює майже щодня. І сьогодні також ми будемо зустрічатися, обговорювати питання бюджету. І нам в цьому році вдалося розкласти по поличкам повністю всі видатки, всі доходи бюджету, які є. І навіть не буду говорити, ну, кривити там душею, да, десь ми познаходили гроші, які, в принципі, на нашу думку, нераціонально буде таку суму використовувати. До речі, апарат Сумської міської ради за останні 7 років збільшився майже там на 180 одиниць. Ви ініціювали оптимізацію апарату? Ми ініціювали оптимізацію, тому що я побачив такі дві речі, які дуже бросилися в очі, що з одного боку в нас є всі підприємці, ФОПівці, які сплачують єдиний податок, і ця сума близько там 260 мільйонів гривень на рік. І точно таку суму проїдає весь апарат міського голови. Ну так не може бути. Не може громада сплачувати податки тільки заради того, щоб отримувати таку кількість чиновників. І ми поставили просте запитання, чи потрібна сьогодні така кількість чиновників в Сумській міській раді. На що чекаємо відповідь? Відповідне рішення я ініціював, ми його внесли в Раду. Ну, але це не тільки моя ініціатива була, це було підтримано всією Радою, що відобразилося в голосуванні. І ми чекаємо зараз відповіді. Ми дали можливість запропонувати самостійно міському голові внести на розгляд оптимізацію. Якщо не буде внесено на найближчу сесію з його боку, то це будуть вносити депутати. Тому що, ну, в принципі, логічно, він керує сьогодні Сумською міською радою, це його підлеглі, і він може самостійно вирішити, хто потрібен, кого можна скоротити, де можна оптимізувати. Але якщо цього не буде, то ми просто будемо робити це самостійно. До речі, по бюджету хотів декілька слів сказати. Така ситуація ось склалася в цьому році. Як ви знаєте, ми коли ще за минулого президента і за минулого прем'єр-міністра, який працював там, я маю на увазі Володимира Гройсмана, Яценюка, Петра Порошенка, робили реформу децентралізації, це дало можливість громадам отримати додаткові ресурси і повноваження. І минулі роки бюджети були різні, суми. Один рік навіть близько 1 мільярд гривень бюджет розвитку був, а сукупний близько 3,5 мільярдів гривень. Потім були різні, там 700, 800. На цей рік також планувалося, що буде близько 700 мільйонів гривень бюджету розвитку. Але провальна кампанія з точки зору закупівлі вугілля, енергоносіїв і підготовки до зими центральної влади призвели до того, що ціни піднялися, ви бачили, як зростали стрімко ціни і на газ. У нас майже не було запасів вугілля, і всі розуміли, що підуть вгору тарифи. Але влада в Києві, вона дуже хвилюється за свої рейтинги, і відповідно зібрали всіх міських голів і сказали так, пальчиком постучали по столу, сказали, ви ж не вздумайте піднімати тарифи. На що всі задали запитання, так а що ж робити?
І можна сказати, що змусили, ну, дійсно, ми розуміємо, хто захоче воювати або соритися сьогодні там з центральною владою. Змусили підписати багатьох міських голів меморандуми про те, що міська влада з власних бюджетів компенсує різницю в тарифах. Тобто тарифи залишаються на минулорічному рівні, а вже з місцевого бюджету компенсується. Тобто що це означає? Що кожен сумчанин заплатить за те, щоб публічно нам всім говорили з екранів телебачення, що тарифи на цей рік не зміняться. А скільки коштів закладено на компенсацію? На один опалюваний сезон місту Суми 300 мільйонів гривень. Тобто майже половину бюджету розвитку. Плюс держава повністю відмовилася від професійно-технічної освіти, передала їх на місцеві бюджети, і в цьому році додаткове навантаження, ще близько 70 мільйонів гривень, потрібно буде фінансувати з місцевого бюджету так звані заклади профтехосвіти. Всі розуміли, що ніхто ж не закриє. Да? Завтра, якщо стане питання, чи фінансувати, чи можна, теоретично можна сказати, ні, ми гроші не дамо. Але що це буде означати? Що всі наші заклади профтехосвіти просто закриються. Ми розуміємо, що цього робити не можна, відповідно буде фінансування з місцевого бюджету. І по факту на початку там, осені нам вже говорили, що бюджет буде близько 200 мільйонів. Завдяки тому, що комісія бюджетна підтримала мою ініціативу, і ми працювали кожного дня, ми познаходили ще резерви певні, і вийшло зараз на цифру приблизно там 380-400 мільйонів гривень. Можна сказати, що зробили десь там неможливо, тому що ну, дійсно це вартувало там багатьох таких і щоденної роботи, і багато речей прийдеться оптимізовувати. Це додасть роботи депутатському корпусу, який фактично сьогодні весь свій час витрачає, ну, більшість там з депутатів витрачає на те, щоб займатися цією діяльністю і відклали всі свої справи і роботу на потім, вже після новорічних свят. Ми сподіваємося, що це дасть змогу прийняти бюджет через, там, буквально через пару тижнів і прийняти збалансований нормальний бюджет для того, щоб максимально компенсувати ті втрати, які сьогодні фактично заподіяла міському бюджету центральна влада. А щодо цільових програм підтримки ЖКГ, розвитку житлово-комунального господарства, модернізації ліфтів, я знаю, що на минулій сесії не підтримали ці два питання. Не підтримали. Гроші на сферу ЖКГ, як і на всі інші, будуть пропорційно розподілені у відповідних відсотках. Не думаю, що це окремо можна передачу навіть посвятити бюджету. Але скажу одне, що ті програми сьогодні є, спостерігається певна некомпетентність керівників відповідних структурних підрозділів. Ви знаєте, що ми вносили питання і по звільненню керівника департаменту ЖКГ, але міський голова не підписав, а ще й пішов судитися з міською радою, що начебто це неправомірне рішення, хоча повністю в його компетенції змінити там керівника. І наплодило цих програм, є програма там 10 на 90 по ліфтам, є 30 на 70, є ще якісь ліфти, які просто 100% ремонтувалися до цього з бюджету, там, я так розумію, за якоюсь вказівкою, або там мера особисто, або ще когось. І цих програм настільки наплодило, але жодна з них нормально не працює. І тому ми не проти, як це сьогодні влада преподносить там ліфтів чи ремонту, чи заміни. Ми проти того, щоб був такий хаос. Потрібно створити єдину систему, єдину програму, презентувати, щоб це була нормальна дієва програма, і депутати її підтримують. Але ж для цього треба час, а приймати рішення треба вже ось на сесії за два тижні. Ми ж не можемо. Ми гроші на ці речі можемо покласти поки що в резервний фонд. Можемо їх поставити, але без використання до прийняття програми. Тобто ми в будь-якому разі кошти певні залишимо на це. Ну, є така пропозиція депутатського корпусу, знову ж так, підтримають, не підтримують, але, скоріш за все, що, ну, таку думку висловили. Да? Але це залежить від керівників. Ми ж не можемо робити за них їх роботу. Вони за це отримують зарплату. У них штату, ну, вибачте, я ж вам тільки що от говорив, на скільки мільйонів гривень, на 280 мільйонів вони отримують зарплати на рік і утримання їх стільки коштує громаді міста. Вони ж повинні щось робити. І це наша компетенція підказки якісь дати, там приймається, не приймається ця програма, проговорити із населенням, може населення нас делегували і мешканці для того, щоб ми представляли їх інтереси і далі проголосувати за це. Тому чекаємо відповіді і пропозиції від відповідних структурних підрозділів. Ще хотіла запитати, на одній з попередніх сесій ви зверталися із пропозицією розробити нову транспортну схему із врахуванням уже приєднаних сіл до Сумської громади. Як зараз розвивається це питання? Ми нещодавно проводили на минулому тижні ще до... Ми, ну, по-перше, розпочнемо спочатку. Я звертався з цим запитом ще навесні і говорив відразу після об'єднання, що дійсно до нас долучилися нові території.
і всі на виборах активно їздили, розповідали, що тепер ви будете в місті, тепер заживете по-іншому, вже у вас село приєднається до міста Суми, і всі вважали, що завтра от просто вони прокинуться в іншому населеному пункті. Але дива не сталося, і фактично після виборів про це керівництво міста забуло. Ми нагадали навесні, що потрібно все ж таки розробити нову кардинальну схему пасажирських перевезень, врахувати там і Стецьківку, і Битицю, і Чернеччину, щось зробити все ж таки з Піщаним. По-перше, там відстані по маршрутам, тоді ще ми порахували, що вони такі самі, як на міських маршрутах всередині, і можна робити навіть тариф такий, ну, плату за проїзд таку саму, як і в місті. І сьогодні їздять вони набагато дорожче, наприклад, ніж в місті, хоча проїжджають ту саму відстань, плюс в них діє приміський маршрут, і по факту вони їдуть з кінцевого на автовокзал, і регламентовано цим маршрутом декілька зупинок. Тобто не так, як по місту, що можна в будь-якій частині зупинитися. Були проблеми у багатьох з зупинками на центральному ринку, тому що, ну, фактично, ми ж розуміємо, з села куди йдуть? В лікарню, на ринок там, або далі пересаджуються на міські маршрутки і рухаються по своїх справах. Тому ми направили від фракції «Європейська солідарність» 14 пропозицій, абсолютно конкретних, я не буду їх зараз перераховувати. Відповіді не дочекалися за півроку. Я на останніх сесіях, на передостанні, зробив ще один запит. По-перше, з питанням, чи враховані, не враховані наші пропозиції. І далі, як у нас вже навесні наступного року буде транспортний конкурс. Яким чином іде ця робота? Чи підготували вони? Як сформовані лоти, які будуть виставляти? Які маршрути? На ці всі відповіді може дати саме транспортна схема, якої, на жаль, досі ми не побачили, хоча вже часу обмалі вона повинна була презентована щонайменше на обговорення населенню. Тому ми ще раз провели такі виїзні з волонтерами соцопитування, можна сказати, людей. Працювали декілька днів на зупинках вранці, в час пік, наші волонтери, які збирали інформацію по зупинкам, де люди хочуть бачити зупинка, яким чином, щоб пролягав маршрут і так далі. Всі ці речі ми зібрали в кучу і зараз також надіслимо вже втретє до міської ради, щоб не думали, що це якась там політична забаганка як Первого чи Європейської солідарності, що це дійсно вимога людей і потреба сьогоднішнього часу. Тому знову далі чекаємо від влади реакції на цю пропозицію. Я думаю, що ми точно зробимо все можливе, якщо нам все ж таки схему цю не предоставлять, для того, щоб не проводити транспортний конкурс до того моменту, поки не буде сформована нова схема пасажирських перевезень, поки не будуть визначені чіткі правила. Нам давали якісь такі відповіді попередньо літом, що начебто не можна робити міський, що це фактично все одно залишається сільська територія в рамках єдиної об'єднаної територіальної громади. Але я навів маленький приклад. От сьогодні село Косівщина. Маршрутка міська їде на кінцеву зупинку Косівщини, при тому, що Косівщина по факту і раніше була окремим населеним пунктом, а зараз це взагалі Степанівська об'єднана територіальна громада. Це навіть інша об'єднана територіальна громада. Я говорю, а як туди їздять? Ну, там полузаконно якісь там починають. Ну, ви ж розумієте. Я говорю, так якщо там можна полузаконно, то я вам пропоную схему, як законно зробити це в Сумах. Це приймається, тим більше повноваження віддали вже в об'єднані громади, і рішення по маршрутам приймає виконком. Може виконком проголосувати, потрібно, ми на сесію винесемо, це проголосуємо. Може навіть комунальний автобус туди їздити, ми можемо встановити виконавчого комітету в комунальний маршрут, і електроавтотранс може виконувати рейсами автобусів якраз у ці перевезення. При тому, що все одно, навіть якщо будуть там розповіді про те, що це збутково, нагадаю, що ми на 90% датуємо сьогодні електроавтотранс і його утримання. Вони лише 10% грошей збирають, бо перевозять в загальній своїй частині в більшості пільговиків. Ну і в принципі немає електронного квитка, немає контролю, і ми не розуміємо, що там відбувається. Так і з рік у рік датується це підприємство. До речі, про це також підіймали нещодавно. І це одна з ключових завдань і для мене, і для депутатського корпусу на наступний рік навести лад саме з перевезеннями. Ну, почати потрібно зі своїх електроавтотрансів, це встановлення електронного квитка, впровадження. Тобто ми побачимо облік пільгових перевезень, бо сьогодні нам просто кажуть цифру, ну от стільки перевезли. І ми фактично віримо просто на слово. Да? Потрібен облік, GPS-моніторинг, і це все в наступному році можливо, якщо дослухаються до наших пропозицій, є люди, які готові інвестувати навіть власні кошти. І там вони пропонують поставити. Система коштує приблизно 30 мільйонів для електроавтотрансу. Люди, бізнес говорить, що ми готові це зробити, але ви підписуєте з нами контракт на, там, на 5-10 років. Ну, потрібно обговорювати цю умову. І фактично, як банк бере операційні кошти якісь, ну, от картка кредитна, да? Ви там сплачуєте за транзакцію там 0,5% чи 1%. Так само відплати за проїзд, вони говорять, що ми тоді хочемо отримувати там певний відсоток
І це буде фактичною компенсацією їх інвестицій, які вони готові вкласти. Це питання піднімається регулярно, але далі є ж обговорення це далі не йшло, тому що не було політичної волі. Я вам скажу, що сьогодні в міській раді прийшли вже до цього розуміння, бо не можна просто в трубу зливати, ну, в цьому році взагалі в половину менше бюджет. Да? І з цього бюджету, там 380 мільйонів, 120 прийдеться віддати на компенсацію електроавтотрансу. Ну, не може цього такого бути. І коли ми бачимо, що по їх всім історіям, які вони подають, то там пільговики їздять просто цілодобово, постійно, і зранку до ночі, повні в них тролейбуси і автобуси, то потрібно вводити облік. Я впевнений, що це сума... більше тролейбусів. Я впевнений, що так вони не купують тролейбуси. Бусі за свої кошти. Фактично, вся техніка, яка придбана, це не за гроші електроавтотранс. Це або кредитні, або кошти міського бюджету вони закуповувалися і просто дарувалися фактично. Якщо ми підемо в бізнес звичайний приватний, то там люди це враховують в своїх витратах і амортизацію рахують, і оновлення автопарку. Але ну, ми бачимо, що ситуація дійсно проблемна взагалі з транспортом в місті, і потрібно її кардинально змінювати. Але, знову ж таки, це завдання сьогодні влади – давати пропозиції. Ми можемо поради давати, можемо вимоги мешканців якісь ретранслювати як депутат. Але відповідальність за це лежить на виконавчих органах Сумської міської ради, безпосередньо на міському голові. Якщо ми вже підсумовуємо роботу вашу за рік, то за цей рік у вас сталися і зміни в складі депутатського корпусу. Замість Дмитра Лантушенко прийшла новий депутат. Чому так сталося? Ну, у Дмитра Сергійовича на це власні якісь, як ми побачили нещодавно, змії думки, але все насправді трішки інакше. Я не хотів би, от, знаєте, пускатися до того, до чого сьогодні доходить безпосередньо колишній член нашої команди, і там в подробиці влазити. Скажу одне, що ну, це, мабуть, амбіції безпосередньо більше політичні самого Дмитра Сергійовича. Він мріє про якісь там посади, незважаючи на те, що говорить про те, що не тримається за крісла, насправді в нього є бажання і міським головою бути, і народним депутатом, якимось, ну, от кимось бути. Да? Але мало хотіти, потрібно щось для цього робити, і ми побачили за останню там діяльність, що ну, багато, можливо, політичних лозунгів, але ну, я не хотів би, знову ж таки, зараз там говорити якийсь негатив, але люди бачать конкретні справи. До речі, чому це ще одна причина, хотів би декілька слів сказати про ситуацію, яка склалась в міській раді, про те, що нам закидали і екс-члени команди про співпрацю там з ЄС, з ОПЗЖ, з іншими. Ну, от дивіться, пройшли вибори, обрали депутатський корпус. В нього потрапило, перше місце зайняла «Батьківщина» – 13 мандатів, друге – «Європейська солідарність» з 9, з таким самим результатом зайшла ОПЗЖ з 9 мандатами, 8 взяли «Слуги народу» і 3 – «Сила і честь». От є міська рада, яка обрана на 5 років. Іншої не буде. Можна скільки завгодно ходити з мегафонами, розповідати про політику, і дійсно там, де стосується політичних питань, ми завжди, ми в жодному чином не відійдемо від своїх, скажімо так, переконань. Все, що стосується національної безпеки, все, що стосується української мови, національної ідентичності і всіх тих речей загальнодержавних. Ми в жодному разі ніколи не відійдемо від цих принципів. Але що стосується господарських питань, для прийняття рішення в Раді потрібно 22 голоси. Це мінімум, який потрібен для того, щоб прийняти рішення. У мене в бюджетній комісії представники 4 політичних сил і по 2 від кожної, і один, якщо не помиляюсь, від «Сили і честь». 2 в нас, 2 по 2 в інших і один у «Сили і честь». Потрібно приймати рішення. Яким чином? Ну, інших не буде. І ми, і я про це говорив із депутатами і переконував їх в тому, що ну, давайте розділяти політику і господарські питання. Бо там, де стосується, от як ти поясниш, наприклад, людям, які 1/3 міста замерзали від того, що котельня північного промвузла не могла постачати їм теплоносій, як ти їм поясниш, що ми не голосуємо ті чи інші речі, бо ну, не може спільно голосувати, наприклад, наша політична сила з іншою, з нашими ідеологічними там, конкурентами на рівні країни, на рівні області. Ну, от ми не можемо з ними сісти за один стіл. Як ти їм поясниш? Тобто ситуативні коаліції ви приймаєте? Ми виходили і голосували за ті питання господарські, на які потребували. Бо, до речі, коли була проблема з теплом, всі домовились, що не буде ніхто жодної політику сюди втягувати. Ми могли всі накинутися там на міського голову зараз, обвинувачування закидувати один одному, розповідати, хто в цьому винний, виводити на мітинги людей, але що б це дало? Це б ще більше розхитало ситуацію, нічого б не зробили. Була і так вкрай важка ситуація. До речі, хто до неї призвів, ну це вже інше питання, чому це четвертий рік повторюється. Але ми сказали, що міська рада, виконком,
готові приймати будь-які рішення, причому в будь-який час треба, ми на позачергову сесію будемо збиратися. Ми прийшли до міського голови, Олександр Миколаївич, ми готові працювати в будь-який момент, коли цього буде потребувати виконавчі органи міської ради. Робіть щось з цією ситуацією. Якщо буде потрібна допомога і там потрібно буде приймати рішення депутатським корпусом, ми зберемося за годину, за дві, ніхто нікуди навіть з міста не вже. І такі питання виникають постійно. Зараз бюджет. Така сама історія. Є проблеми, ми ж всі ж стикаємо з чим. От у мене було вчора прийом громадян, приходять, там з кришею проблеми, там водопровід якийсь, ще прибудинкові території, десь майданчиків не вистачає, десь в школі знову ж таки ремонтні роботи потрібно проводити, в садочку там забор впав. І ця купа проблем, вона постійно наростає. Ми повинні формувати програми, повинні їх приймати. Мешканці і сумчани в нас одні на всіх. І тут от потрібно все ж таки інколи розподіляти ці процеси. Бо можна пробігати 7-10 років з мегафоном, розповідати, що всі зрадники. Можливо, вони представляють інтереси якихось політичних сил, які несуть загрозу для держави. Але ці люди обрані і їх інших не буде. І ми повинні бути, от у нас є два варіанти, скласти руки і сидіти просто на гальорці десь і нічого не робити, і спостерігати, як вони далі реінтегруються. Або я вже відверто кажу, знаєте, така система десь заміщення, коли от є ваги, якщо сюди нічого не класти, а постійно на одну чашу весів щось накладати, то вона буде переважувати. А якщо є сьогодні одна політична сила, є не менш вагома інша, то вони десь будуть тримати баланс. Система балансів повинна бути. До речі, про це нещодавно говорили топ-політики українські, коли ми побачили кризу в центральних органах влади. Вони говорили про те, що завжди був баланс навіть між Кабінетом міністрів і там адміністрацією президента, Верховною Радою. От до чого призвела сьогодні, ми повторюємо часи колись Віктора Федоровича Януковича. Да? Коли нема балансу, коли всі свої ребята там в прокуратурі, в судах, Верховна Рада, монобільшість одноосібно отримала владу, Кабінет міністрів фактично сформований в Офісі президента. Йде таке перетягування, перекос в один бік, що вже фактично ми розуміємо, є одна людина, яка сьогодні керує всією країною, і що вона хоче, то й робить. Немає системи балансів. Така сама ситуація тут. Повинна бути система балансів, де б один одного десь, ви розумієте, про що говорю, да? Ні, ну якщо у людей в квартирах 13 градусів тепла, то, мабуть, треба трошки відкидати. Ну, от я ж тому оці всі історії, я думаю, що час розставить на свої місця все, і ми побачимо, от пройде ця каденція Дмитра Сергійовича, повертаємось знову до нього, був час, він був в каденцію депутатів, депутатом вже. Я думаю, що люди дадуть оцінку. Пройде наша каденція, і в мене зараз, от ми вже сформували якусь систему роботи в міській раді, є деякі проєкти, ідеї, які я, як депутат, разом зі своєю командою хочу в місті Суми реалізувати. Ми їх обов'язково покажемо, не хочу говорити раніше, тому що зараз іде якраз формування бюджету, обговорення всіх цих програм. Ми вже коли все це зробимо, тоді презентуємо. Я думаю, що у нас буде час, ще 4 роки для того, щоб проявити себе і показати. А потім найкраща оцінка, найкраща соціологія – це ж вибори. Потім ми приходимо на вибори, отримаємо результат. Якщо це буде позитивно сприйнято сумчанами, то це буде нормальний результат. І далі нам довірять працювати, можливо, з більшими повноваженнями. Якщо це буде провальна історія і люди скажуть, що ви там 5 років дарма просиділи, то ми підемо просто всі на смітник політичний. Ну, ви ще притримуєтеся зараз позиції того, що ви в опозиції, як ви говорили рік тому? Чи зараз ви трошки змінилися? Ми в опозиції до міського, я це говорю постійно і на кожній сесії виступаю з певними претензіями до міського голови. Ми не можемо бути в опозиції до сумчан, до мешканців, але до керівництва міста і до тих людей, які сьогодні керують певними структурними підрозділами міської ради, ми точно будемо в опозиції, тому що, та робота, як вона побудована, і те, що останні 7 років фактично діє одна команда, працює в міській раді. Всі комунальні підприємства, всі структурні підрозділи, міський голова вже втричі обирається в третій раз на свою посаду. І або в них є два варіанти, або вони будуть дослухатися до депутатського корпусу. Причому от мені, знаєте, зараз навіть сказати, хто опозиція, можна сказати, що вся міська рада. Ну як, це, мабуть, дуже громко, що в опозиції. Ну вона не в опозиції. Ми кричимо просто постійно, кожен навіть від різних фракцій, про те, що так далі не буде. Що давайте щось змінювати. І тут буде залежати від влади, яка сьогодні керує містом, або вони дослухаються, і тоді буде якась співпраця. Або тоді прийдеться нам все ж таки через
певні механізми і голосувань в тому числі робити і змушувати робити те, як воно повинно відбуватися. Це стосується те, про що ви згадували, і про оптимізацію структурних підрозділів, про те, що не потрібна сьогодні така кількість чиновників. Це стосується і прозорості фінансування галузі. Ми вперше в цьому році запропонували бюджетної комісії, що давайте доведемо людям пропорцію певну. От є 100% бюджету, скільки відсотків ми на медицину витратимо? Там, наприклад, 25% від цього бюджету, 30% там, на капітальне будівництво, там, 20% на ЖКГ, наприклад. Ну, це є умовно. Да? От воно так і буде. Ми зараз покажемо це вже при презентації бюджету. І тоді люди розуміють, на що їм розраховувати до кінця року. А в нас останні роки було так. Оце блокнотик взяли, на колінках десь розписали. Ці лояльні цим дамо, ці нелояльні хай сидять, чекають. Тут програма «Хто там наші?» Ні, не наші. Подождуть. Ще там рік-два. От такі вибори пройшли, колектор порваний, там, вибачте, лайно тече вже просто по дорозі. Але вибори, треба фонтан робити. І, до речі, згадую, як раділи люди фонтану, коли в минулому ж році не було опалення у котельні північного, у абонентів котельні північного провозла. І якраз восени, коли його презентували і запускали, то люди деякі багато сиділи без опалення. Та сама ситуація з романтикою в розгар пандемії коронавіруса. Тобто, от тоді були такі перекоси. Ми сьогодні в міській раді, і я вважаю для себе і своє завдання особисте, і всієї фракції «Європейська солідарність», і переконую в цьому депутатів інших фракцій, повинні бути для системи балансів. Ми повинні збалансувати оце ручне управління містом. Можливо, в нас і потім вийде якийсь тандем з діючою владою. Можливо, ні, ну тоді будемо приймати якісь кардинальні рішення. Але сьогодні ми активно виступаємо за те, щоб була система балансів і збалансований бюджет, і раціональне управління. Ну, у вас ще є на це час, ще є кілька років вашої каденції, тому все ще можливо. Спасибі вам за розмову. Я нагадаю, що в ефірі був Вадим Акперов, голова фракції ЄС в Сумській міській раді і депутат Сумської міської ради. Дякую вам за увагу. До зустрічі.